Сьогодні з робочою поїздкою у Славутичі був голова Київської обласної державної адміністрації Василь Володін. Він особисто проінспектував якість виконання реконструкції школи номер 2. Обласна адміністрація була змушена розірвати договір, який був укладений кілька років тому із першим підрядником, через недобросовісне виконання робіт. Зараз на об'єкті працюють інші будівельники. Розмова відбувалась на професійному рівні, і можна казати, що новий підрядник отримав втик. Втик завжди стимулює. Стимулює до чогось іншого. Мені подобається вислів одного класика, він говорив те, що лінь рухає прогрес. Так воно і є. Всі ж прислуховуються, всі щось виконують, всі отримують завдання. Але втик дійсно стимулює. Ти розумієш, що потрібно десь не додивився, десь не додав, десь дійсно сам не передав те, що тобі передавали. І воно ось передасться, і воно стабілізує ситуацію. Ну, завдань так багато, ви вспієте до 1 вересня? Завдань багато, але не є вони кричущими і не є вони проблемними. Угу. Проблемний для нас це, як би не звучало, це канат. Угу. Елементарний в спортзал. Тому що його, якщо... Ні, ще шведська стінка. Ну, шведська стінка, да. Ну, там таку стрімянку поставили, дійсно, там закрутили, прикріпили і все. А от канат, да, він несе за собою те, що конструктив затрогується. І в дійсності це важливе питання. Тим паче, що канатна система для цього спортзалу не передбачена. Вона ізначально при будівництві не має свого конструктиву, або там інші панелі йдуть. А так, да, завдань багато. Ну, вони не такі значні, не такі великі, як вони були навесні. Дякую. А 1 вересня школа буде працювати? Буде. Я так думаю, що якщо ви сказали, що керівництво пішло, і я можу сказати, це буде залежати від місцевого керівництва. Місцево. Якщо навіть ми отримуємо якісь-небудь бажання місцевої влади, то все рівно ми її переводимо на обласну, і обласна тоді дає вказівки там далі двигатись, бо все ж таки не раз тут звучало, що є проєктне рішення. І проєктне рішення – це важлива річ. Навіть як би не звучало шведська стінка, її якщо встановити, то відповідно ти за неї несеш відповідальність по тій причині, що вона може впасти, не впасти. Пасти. Тобто тут суттєві питання такі. І для цього існує завжди проєктувальник. Як він вирішив, так і зробили. Ну, перше, хочу сказати, що приємно те, що ми все-таки бачимо вже близькість завершення робіт по цій школі. Це одне з таких ключових речей. Друге питання, ми сьогодні, власне, інспекція була присвячена більше питанню якості виконання робіт. Ми знаємо історію проведення робіт на цій школі. На жаль, ми змушені були розірвати договір, який заключався кілька років тому з попереднім підрядником. Зараз ми бачимо, що той підрядник, який виконує роботи на цій школі, усуває всі ті недоліки, які є. Бачимо, що проводить ці роботи на якісному рівні. Питання зараз стоїть в тому, щоб чітко слідувати і виконати той план, який намічений, для того, щоб до кінця цього місяця ці всі недоліки були усунуті, роботи завершені і діти могли з 1 вересня піти вже в цю школу. Рівень якості, я скажу, виходячи вже з тих робіт, які проводились до цього, він на середньому рівні. Це далеко не найкращий варіант проведення робіт, ми це чітко усвідомлюємо, але ми розуміємо, що багато вже робіт було виконано, і зараз, скажімо, можна усунути тільки ті недоліки, які можливо усунути. Але хочу сказати, що в цілому загальна якість виконання робіт по всій школі – це буде ну, середній рівень. Це буде не найгірший варіант. Ви сьогодні працювали як головний прораб. Ви завжди так працюєте? Це ваш стиль? На жаль, змушений виконувати різнопланову роботу. Ми сьогодні, до речі, тут кілька разів дискутували з директором школи. Якщо ти хочеш залишити після себе якісний об'єкт, ти змушений бути і прорабом, і інтернет-провайдером, і кухарем, і багато яких сфер ти повинен розумітися і знатися на них. Але, власне, наша головна ціль, щоб ми там 1 вересня, коли зберуться батьки,
батьки, вони приведуть своїх дітей в перший клас сюди, щоб вони побачили, що ця школа повністю, не тільки там покрашена, не тільки вона повністю готова і з точки зору кухні, з точки зору зон відпочинку, з точки зору санвузлів, щоб всі ці питання були враховані. На жаль, змушений займатися всіма питаннями. Дуже якісно своє завдання виконує команда, яка, власне, сьогодні також сюди приїхала. Да, мій заступник сьогодні також тут, Андрій Лісовик. Тут директор департаменту регіонального розвитку, який, власне, є замовником виконання цих робіт. Знаючи їх професійне ставлення до своєї роботи, я впевнений, що по тих питаннях, які ми прийшли сьогодні, вони вже проконтролюють, і ці питання будуть виконані і усунуті недоліки. Школа буде працювати 1 вересня? Ви вірите в це? Я впевнений у цьому. Якщо вона не буде працювати, тоді багато хто також не буде працювати. Крім того, голова обласної адміністрації провів інспекцію по реконструкції басейна у київському кварталі. Враження поки що позитивне, тому що ми бачимо, роботи проводяться активно. Ми бачимо зараз близько 30 людей, робітників працюють. Зараз відбуваються переважно демонтажні, підготовчі роботи. Ми проговорили з підрядником те, що є чіткий, і ми знаємо його план, як до кінця року завершити цей басейн. Хоча я вам хочу сказати, що попередньо ми планували його завершення в наступному році. Зараз ми бачимо, що такими темпами і з такою якістю, скажімо, інтенсивністю, як це робиться, в нас є всі шанси здати в експлуатацію цей об'єкт ще в цьому році. Тож губернатор гарантує? Він прикладе всіх зусиль для того, щоб це зробити, це раз. По-друге, також ми проговорили, що все необхідне фінансування для того, щоб завершити цей об'єкт в цьому році, наразі передбачено. Тут єдине питання в швидкості і в якості роботи підрядника. Детальніше дивіться у суботу в новинах Славутича.